Вітаю! В ефірі новини, у студії Діана Ярошенко. 30 дітей розмальовували пряники у резиденції Святого Миколая в зимовому містечку Тернополя. Робили це за допомогою різнокольорової глазурі. За словами майстрині Марини Дашкевич, з початку новорічно різдвяних свят вона провела 5 таких майстер-класів для дітей. Майстриня Марина Дашкевич розказує, як розмальовувати пряники. Ви берете пряничок, який ви хочете малювати. Наприклад, ялинка. Берете глазурі, якого кольору вам подобається. Тоді отако зверхи, не як ручку, а отак зверхи кульочок. І витискаєте, тому що вона витискається. І малюєте тоді. Коли ви намалювали, ви берете посипочку, вона тут різнокольорова, і посипаєте. Катрусі Степанишин 4 роки. Дівчинка розмальовує 4 медово-імбирні пряники у формі сердечка, сніговика, квітки та ялинки. Моя мама і бабуся печуть пряники, і я їм допомагаю. Мама дівчинки Олена Степанишин каже: нам надзвичайно подобається куштувати пряники, пекти їх, правда, розмальовувати ми не вміємо. І побачили в Фейсбуці інформацію про такий майстер-клас і скористалися нагодою прийти навчитися малювати, ну і, звичайно, потім з'їсти смаколики. Жанна вихованець разом з сином Дмитром приїхали з Почаєва. Хлопчик уперше оздоблює пряники. Ці пряники я тільки що намалював, і це не складно. Ми перед святами, звичайно, випікаємо різну випічку, але тут проводився майстер-клас по розмальованню пряників. Ми захотіли навчитися. Майстриня Марина Дашкевич випікати пряники почала 3 роки тому. Каже, оздоблюють їх глазурю з натуральних компонентів. Це спеціальна глазур, точніше вона називається айсингом. Я його роблю, все роблю сама, це все з натуральних продуктів, воно все навіть корисне для дітей, там нічого шкідливого немає. Вони в спеціальних таких, як мішечках кондитерських, для того, щоб ними можна було зручно малювати для дітей. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль. 400 дітей з Бучацького, Тернопільського районів та Тернополя безкоштовно переглянули лялькову виставу «Як звірі зиму зимували». Це хлопчики та дівчатка із малозабезпечених родин, багатодітних сімей, діти-учасників російсько-української війни, повідомив начальник обласного управління сім'ї, молоді та спорту Ігор Чорний. Далі у сюжеті. На сцені Тернопільського театру актори і ляльки – казкові персонажі вистави «Як звірі зиму зимували». Мабуть, ви сьогодні зранку не їли. Батьки проспали і не дали вам снідати, так? Тривала вистава 1,5 години. 10-річна Юля Притуляк приїхала з Бучацького району. Вона з багатодітної сім'ї. Я дуже вражена виставою, вона мені дуже сподобалась. Ми дуже любимо казки, все в сім'єю, і їх дуже багато читаємо. Ми привезли з району 30 дітей на виставу. Дітей привезли з багатодітних сімей, діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, і дітей-учасників АТО. Багато дітей, особливо діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, вони вперше приїхали взагалі в область із району. Вони ніколи не бачили ані лялькового театру, ані ялинки головної. Дітей з Великих Бірок Тернопільського району привезла на виставу їхня вчителька Наталя Лисак. Каже, вони отримали запрошення як талановиті діти. Сьогодні ми приїхали з нашими вихованцями з будинку творчості школяра. Нас запросили на чудову виставу. 10 дітей приїхало з нами. Ці дітки займаються на гуртку паперопластика. Це переможці районної виставки та обласних. І також наші роботи пішли на всеукраїнську виставку. Це благодійні такі акції. От, в рамках новорічно різдвяних свят ми охопили такими святами, такими заходами понад 1500 дітей нашої області. Зараз тут у нас є діти із Бучацького, Тернопільського районів, міста Тернополя, а також діти військовослужбовців 44-ї бригади. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.